20 та 21 квітня в миколаївських школах вимушені канікули. В місті хочуть створити комунальне підприємство, що виконуватиме функції гірничо-рятувального загону. В Миколаєві пройшов перший весняний військовий призов. В ефірі телеканал «Март», муніципальна служба новин. З вами Ганна Званицька. Вітаю! 20 та 21 квітня в миколаївських школах вимушені канікули. Міська влада прийняла таке рішення у зв'язку з різким похолоданням. Про це журналістам розповів заступник міського голови Євген Шевченко. За його словами, цими днями температура в деяких класах сягала 15, а то й 10 градусів. Різко скоротилась відвідуваність. При цьому найближчі два дні не працюватимуть лише школи. Садки не припинятимуть приймати дітей. Ночью температура опустится до плюс 1, завтра будет днем максимум не больше, чем плюс 5, также штормовое предупреждение. И поэтому мы, заботясь в первую очередь о здоровье наших детей, приняли такое решение. Но учебно-воспитательный процесс это не повлияет никак. Детские садики работают в обычном режиме, потому что есть там специальные оборудования, они там отапливают свои помещения, и они такие большие, как школы. Мы рекомендуем, конечно же, родителям не приводить, если есть такая возможность, детей в детский сад, но они работают в штатном режиме. Міська влада розглядає питання створення комунального підприємства, яке виконуватиме функції гірничо-рятувального загону. Про це стало відомо під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста 18 квітня. Наразі це питання опрацьовують в спеціально створеній робочій групі. В Миколаєві розташовані 29 приміщень опорних пунктів, в яких планують розмістити представників громадських формувань та правоохоронних органів для забезпечення охорони громадського порядку. Про це стало відомо під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста 18 квітня. Зокрема, головний спеціаліст відділу з організації оборонної та мобілізаційної діяльності та взаємодії з правоохоронними органами Ігор Онищенко зазначив, що наразі ці приміщення знаходяться в незадовільному стані. Опорні пункти потрібно відремонтувати, а також придбати та встановити там прилади обліку води та електролічильники. Проте наразі на ці потреби не вистачає фінансування. Ми його взяли в сведення, цей вопрос. Да? Ви нам розпишіть дорожню карту. Я думаю, що кожному з депутатів буде цікаво її побачити. Да? Що ми отримаємо в ітогі? То есть мы сегодня говорим, что сначала мы должны, первое, да, передать баланс, определить баланс утримача. Хорошо, вы предлагаете администрации. Дальше, вы предлагаете профинансировать, отремонтировать, передать кому, кто там будет находиться, вопрос. Ігор Онищенко зауважив, що адміністрації районів провели конкурс, і за його результатами поки що в приміщеннях цих опорних пунктів планують нести службу з охорони громадського порядку представники 5 формувань. В майбутньому ці об'єкти мають намір використовувати для потреб муніципальної поліції. Крім того, депутат Ігор Копійка повідомив членів комісії про намір створення комунального підприємства, яке виконуватиме функції гірничо-рятувального загону. Наразі це питання розглядають члени спеціальної створеної робочої групи. Ми поручили управління МЧС города подготовить проект решения сессии про намеры створения какой-то структуры, которая в свое время, через какое-то время определенное возьмет на себя функции того же Марса, а чуть попозже уже будет рассматривать вопросы функций, те, которые органам местного самоуправления будут передаваться в течение 2017-2018 года. Марина Михайловська, Наталя Поломарчук, Павло Ткаченко, МСН. Більше 4 десятків новобранців Миколаївщини сьогодні відправили до військових частин Збройних сил України. Це перший весняний призов цьому році. Урочистості пройшли у будівлі адміністрації. Ці молоді люди – головні герої дня сьогодні. Саме вони невдовзі приймуть присягу та поповнять лави Збройних сил України. А поки що – напутні слова та добрі побажання для призовників. Сьогодні ми зібралися в сесійній залі обласної ради. В цьому приміщенні, в цій залі, приймаються найважливіші рішення в житті нашої області. В цій залі проходять урочисті події, які впливають на життя нашої області, життя наших людей, життя нас з вами. І сьогодні саме для вас
відкрити ця зала. Олександр Іванов зазначив, що саме зараз формується новий погляд на армію в українського народу. Повертається повага та любов до Збройних сил України. Їхній імідж залежить тепер, в тому числі, і від сьогоднішніх новобранців. Надіслав їм привітання і губернатор Олексій Савченко. В своєму зверненні він зауважив, що хоча жоден з призовників не буде відправлений до зони АТО, але вміти захищати рідну землю – обов'язок кожного чоловіка. Ті знання, які ви вивчите в армії, не безцінні. Впитувати як губка, а ті знання в нього пригодяться. Не зря говорять, що тяжело вчені або по бою. Незвісно спеціально, як наша життя служить в дальнішому. Ви, як настоящий мужчина, обов'язаний захистити свою родину. Після мітингу та благословення священника призовники відправили до частин. Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН. Розмови навколо реконструкції комунального підприємства «Миколаївводоканал» йшли в місті не один рік. Втім, лише наприкінці 2016 року міський голова Олександр Сінкевич врешті-решт оголосив про початок робіт. З чого почали, якими темпами йде будівництво, намагалася з'ясувати наша знімальна група. Як і передбачалося планами, першою чергою реконструкції Миколаївводоканалу стали очисні споруди, точніше станція грубої очистки, так звана будівля решіток. Ця споруда не бачила ремонту з моменту введення в експлуатацію на початку 70-х років минулого століття. Зараз старі стіни та залишки бетонних реконструкцій демонтують, будівельники виконують бетонування перекриттів, з'являються нові стіни. Вже готові основи для двох установок з грубої очистки. Саме обладнання Миколаївводоканал вже також закупив. Це довгострочне вложення, і ми думаємо на перспективу. Щоб наступна реконструкція, якщо вона коли-то понадобиться, застоялась дуже нескоро. За словами Віктора Писоцького, до вибору обладнання підходили дуже уважно. Обрали німецького виробника, найкращого за співвідношенням ціна-якість. Це обладнання випускається лише 15 років. Жодної відмови за цей час. Миколаївводоканал розраховує, що мінімум 25 років воно працюватиме. І це дуже обережна оцінка, адже виробник говорить про 50 років. До речі, Швейцарія використовує точно таке обладнання і від того ж виробника. Ремонт ведеться без припинення роботи очисних споруд, тож як тільки почне працювати перша лінія очистки, поруч розпочнуть роботи над другою. Монтаж обладнання почнеться буквально от на наступній неділі. Тобто частина обладнання, як ви сьогодні вже бачили, вже змонтована. В даний момент відбувається підготовка до підключення його. Решетки ви сьогодні бачили, там вже заліте бетонне основання, тобто поставлені якби окантовки, і в дальнішому, на наступній неділі ми вже почнемо монтувати самі решетки. Спеціалісти обіцяють, ніякої ручної праці в цій будівлі більше не буде. Залишиться один оператор за комп'ютерним терміналом. Груба очистка перейде в повністю автоматичний режим. Відходи, які будут задерживаться на решетках, еще будет плюс отжиматься и будем получать влажность где-то около 60%. За словами Василя Терпіса, продукти очистки, які раніше просто викидалися, будуть відтепер перероблятися. Підприємство отримує чистий пісок та органічні добрива. Головна проблема зараз – ратифікація угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку, адже стара закінчується в цьому році. Його ратифікація залежить від усилий і від действий, планомерных действий Министерства регионального развития, которое должно подготовить и подать документы в Верховную Раду для принятия решения по ратификации данного контракта, а также по ратификации грантового соглашения. Свого часу роботи планували розпочати у 2012-му, і в цьому році вони мали завершитися. Втім, до реалізації проекту підійшли тільки в грудні минулого року. Із 15 мільйонів кредитних коштів встигли освоїти лише менше 10%. А є ще й грант більш ніж на 5 мільйонів. Ці кошти підуть на реконструкцію насосних станцій, водопостачання та водовідведення. Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН. Найкращі світові хіти шансону у виконанні вокалістів Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії могли побачити миколаївські глядачі. Музична прем'єра «Я ні про що не жалкую» за сценарієм директора театру Миколи Берсона та головного режисера Олега Ігнатєва з аншлагом пройшла в стінах храму мистецтва. Слухали все вживу і наші кореспонденти. В репертуарі театру вже є два музичних проекти, які знайомлять глядачів із надбанням української народної пісні «Україна – пісня Солов'їна» та сучасної естради «Как прекрасен этот мир». «Я ні про що не жалкую» – музична вистава, яка об'єднала навколо себе кращі світові хіти такого романтичного та душевного стилю, як шансон. У виставі беруть участь 24 вокалісти театру і не тільки. В спектаклі приймають участь не тільки артисти-вокалісти, але й артисти драми. 24 певца-исполнителя будут в программе. Вот. Мы дали возможность, потому что шансон – это тот жанр, тот материал,
который петь надо не столько голосом, сколько сердцем. Кращі зразки світового шансону звучать шістьма мовами, серед них і українська. І це не дивно, розповідає Микола Берсон, адже власне українські виконавці його і завезли у Францію свого часу. Відтоді це особливе душевне виконання, яке в Європі назвали шансоном, стало одним з найулюбленіших. Іменно українці дали толчок шансону. Одесіт Петр Лещенко, київлянин Олександр Вертинський уехав на Запад, дали такой толчок душевного стиля исполнения, который обозначен был на Западе таким словом, как шансон. Емігранти з України. Прийшов до душі шансону виконання артистів театру глядачам. Деякі прибули сюди спеціально на виставу з Миколаївської області. Сьогодні буде, як концерт, буде багато співаків. Мені особливо мюзикли більше подобаються. Ми з задоволенням подивимося шансон. І взагалі їхні актори, ми знаємо, що вони здатні на багато, і вони дуже гарно виступають завжди. І який би спектакль вони не ставили, який би концерт вони не показали, завжди цікаво. Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН. І це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимо. Продовжити хвилю позитиву на телеканалі «Марс» спробую я, Наталія Глєбова. На черзі 24-й день спадаючого місяця. Сприятливо закладати фундаменти, справи, починати будівництво або ремонт будинку. Зоряний прогноз докладніше. У Овні в цей день буде відзначений оновленням сил, підйомом настрою. День підходить для медичної діагностики, початку курсу оздоровчих процедур. Тельці, на вечір можна планувати зустрічі з друзями, приємне спілкування, сумістити з добре приготовленою вечерею. Близнюкам день може принести непогані плоди ваших зусиль, тому не відставайте, закачуйте рукави і працюйте на повну силу. У раків буде достатньо енергії, бажання підвести підсумки, дійти визначеності в якомусь рішенні. Ви можете відчувати наближення якихось дуже важливих змін. Леви, зараз формуються ваші матеріальні перспективи, але це вимагає терпіння та вміння налагоджувати зв'язки з різними людьми. У дів зараз все рухається по накатаній колії, і вам нічого особливо не треба міняти, але слід стежити за нюансами. Терези, цей день можна провести за власним розсудом, але і пропустити сприятливий момент зробити щось корисне теж не варто. Скорпіони, перевіряйте свої поштові скрині. Ви можете отримати відповідну під ваші поточні переживання дуже важливу інформацію. Стрільці, будьте уважні до думок оточуючих, але поступайте по своєму розумінню. Постарайтеся підвести до підсумку розмову, яка вас цікавить. Козероги, цей день вимагає підвищеної уваги і хорошої реакції на всі ті зміни, які забезпечують вам поштовхи для включення в новий ритм роботи. Водоліям життя дає шанс кардинально змінити схеми відносин. Цікава інформація може обернутися для вас матеріальною вигодою. А рибам цей день принесе досить позитивних вражень. Вам може посміхнутися доля, і ви отримаєте приємну новину, пропозицію або познайомитися з цікавою людиною. Двадцяте квітня. Акуліна. Якщо день був дощовим, це відчувала поганий урожай ярих. У той же час дощ на Акуліну – хороша калина. Дивились ввечері на небо, правда, робили це потрібно було обов'язково через вікно.
Якщо зірок багато, то в лісі буде так само багато грибів і ягід. 20 квітня 1927 року народився Павло Луспікаєв, геніальний актор, як назвав його великий рол Лоуренс Олів'є. Знявся майже в 20 фільмах, але справжня слава прийшла до нього після виходу фільму «Біле сонце пустині», в якому вже важко хворим відіграв Верещагіна. Після цієї ролі прізвище Луспікаєва запам'ятали всі. Погода. «20 квітня на нас очікує холодна погода, опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Вітер північно-східний, 8-10 метрів за секунду, температура вночі та вдень плюс 1-3. Тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 79%, ймовірність опадів 80%. Всі свої місяці древні римляни присвячували різним богам, а квітень був присвячений богині Венері, богині любові і краси. І з цим важко не погодитися. До завтра!